нашей студии люди, которым Господь дал таланты. Люди, которые поклоняются Богу этими талантами. В эфире программа «Таланты и поклонники». Вітаємо усіх у програмі «Таланти і поклонки» на Світлому радіо. Можливо, ви бачили анонси. З нами сьогодні Віктор Павлік. Віктора, вітаємо. Вітаю тебе, брате, вітаю всіх наших радіослухачів. Дуже приємно мені бути у вас в гостях, тому що у вас завжди світло, світле радіо Еммануїл. Дякую. Багато про що можна з Віктором поговорити, але ми сьогодні торкаємося, я б хотів сказати вузької, але насправді це не вузька тема, це доволі широка тема. Спів в церкві, спів для Бога, спів про Бога для людей, поклоніння. Славочка, насамперед я хотів би розпочати з того, що саме перше, я дуже-дуже хотів би подякувати Богу через те, що я чув, як щойно представили мене і сказали, що у нас в гостях люди, яким Бог дав талант, перепрошую, якими вони користуються і славлять Господа. Це дійсно так є. Насамперед я хочу сказати, що всі мої концерти, неважливо, які б вони були, люди самі навіть того не розуміють, наскільки працює Дух Святий. Всі мої концерти обов'язково мають в собі, зазвичай це друга або третя пісня, обов'язково прославлення Господа, прославлення Ісуса Христа, прославлення Бога. І ви знаєте, а решта пісень, наприклад, вони не є християнські, але вони є, в мене всі пісні позитивні, всі пісні добрі, про добро, про любов і так далі. Тому всі свої концерти я присвячую, звичайно, людям, але во ім'я Господа я їх співаю, звичайно. Тобто, виходить, однозначно співаючи свій концерт для людей, я проповідую, я молюся. Однозначно через те, що думки мої тільки з Господом. З вами, Вікторе, мені особисто було б цікаво поговорити про... Отакий розріз естрада, так, сцена і все ж таки церква. Якісь грані перетину. Несумістимі майже речі. Це, власне, в цьому і є складність, напевно, що моєї евангелізації, по великому рахунку. Чому? Через те, що колись пастор мені відкрив на це очі, якось, давно це було, років там 5, 7 чи 10, тому неважливо, я не пам'ятаю. Але сам факт, що десь хтось якусь кляузу там на мене приніс, що десь мене бачили, що я там пив пиво, там вживав алкоголь, чи що десь мене бачили п'яним. Слава Богу, на сьогоднішній день я взагалі не п'ю і взагалі не палю, вже давно досить. Але от, власне, ще той момент був, коли, знаєш, як кажуть, що служив і тут я прославляв Господа, а тут я десь був в світі і получалося так, що я на якихось вечірках, пригубляв, будемо казати так, спиртне. І це хтось побачив і пожалівся пастору, що от наш Павлік, він тут славить Бога, там я бачив, як він пив. Це не важливо, хто це був, це не є абсолютно важливо. Я хочу суть сказати. І помічник пастора зі мною мав розмову таку років, 7-10 тому назад. І, так і так, а як же? Я кажу, пастор каже, а як мені? От уявіть, давайте я уєдінюся, піду в келію, піду в монастир. Він каже, так це ж простіше за все так зробити. Піти, уєдинитися, піти в монастир і ніякий, без всяких спокус, без нічого. А тут якраз твоя місія в цьому епіцентрі, будемо казати, де сплошь і рядом, сатана, так, робить свої брудні справи. От там потрібно себе показати. От що, навіть не спеціально, не то, що там кричати, бити себе в груди. Ні, своїми справами. Я це вже зрозумів давно, прийшов час, прийшли роки. Я на сьогоднішній день, мені буквально 31 грудня, недавно, було 50 років, я став дорослішим трошки, розміняв 6-й десяток свого життя. І, напевно, що і мудрішим все-таки, і в Господі мудрішим, і в Дусі Святому набагато мудріший. І я це дуже сильно відчуваю. І з кожним днем я дуже відчуваю силу в собі, власне, Духа Святого, який зі мною, який мені є як продюсер, який є моїм самим генеральним, самим головним, і так далі. І, власне, я розумію, що... Де я зараз знаходжуся, там, де п'янки-гулянки, а я кажу, я не п'ю, і я не стидаюся сказати, що я не п'ю, тому що я віруюча людина, і це великий гріх. Бо раніше я казав, я не п'ю, мені не можна, ще щось, таке, нібито, увілівав, так би мовити. На сьогоднішній день я кажу, я не п'ю, я є віруюча людина, і так далі, тому подібне. Не п'ю, просто не п'ю. Якщо колись раніше, то я боявся, що може хтось від мене відвернеться, бо я скажу, що я не п'ю. Знаєте, як воно буває в світі. То на сьогоднішній день я навпаки відчуваю дуже сильно підтримку Господню, дуже сильно відчуваю, що я навпаки герой, коли я кажу, що я не п'ю, що я людина віруюча, і буду молитися за те, щоб ви прийшли до Бога, щоб ви так само стали на вірний шлях. Всім важко догодити, і я думаю, що це особливий такий хрест людей публічних. Однозначно.
Тому що тут, мені здається, діє принцип «не буду пити вина і їсти м'ясо» і нічого такого, що від чого брат мій спотикається. Для когось це виявилося спокуса, хоча Біблія до вина не ставиться негативно. Ісус перше диво зробив, перетворивши воду в вино. Звісно, іноді люди, які схильні до алкоголізму, беруть це як виправдання свого способу. Славочка, ні, а я тобі скажу, в мене є на це теж своя думка. Воду перетворив в вино, але ми можемо трактувати як виноградний сік, а не вино. Адже виноградний сік, який забродить і стане вином, він спочатку є просто соком, засипаний цукром, наприклад. Правильно? Це ж теж напій, абсолютно нормальний. І тому ми в церкві, коли в нас, ви поняли, причастя там своє, це хлібопреломлення і так далі, ми п'ємо виноградний сік, і це є кров Ісуса, і ламаємо тіло. Ми трохи, так, ухилилися, є церкви, в яких використовують. Може бути. Я, напевно, що я, якщо чесно, нічого цьому такого поганого не бачу, тому що там мізерна інша справа, що це може стати комусь поштовхом, щоб більше далі пити, знов, як це так і є в світі. Так, в Біблії вино, в принципі, благословіння, сказано, що він веселить серце людини, але в Новому заповіті сказано краще наповнюйтесь духом. Абсолютно вірно, так. Абсолютно вірно, духом святим. Ну, я більше все-таки схильний до нового заповіту, однозначно. Тому що Євангелія. Як взагалі от пісня прославлення, хвали прийшла в ваше життя? Ви з Західної України, там традиційно релігійні люди, в принципі, з дитинства чують. Не так, не то я хотів сказати. Ну, то, що мене бабуся з дитинства навчила співати «Вифлеємі нам новина», породилась діва. Ви досі співаєте ці прекрасні колі? А я її співаю з 4 років, уже 46 років, і буквально зараз я повернувся з Західної України, де, куди би я не попадав, перше, що я роблю, заходжу, а можна заклювати? І починаю «Вифлеємі нам новина». Породила діва сина, породила благодати, непорочна діва мати, Марія. Ну і там всі починають підспівувати разом зі мною і так далі. І на світлому радіо заколядував Віктор Павлик. Бачите як. І це колядка, яку мене бабуся навчила дуже-дуже в ранньому віці, і вона дуже для мене така сильна. А от щодо прославлення, це, напевно, що все-таки треба віддати должної, я повинне, так, українською мовою, Олегу Майовському, моєму дуже близькому другу, моєму брату во Христі, який зараз вже в Сполучених Штатах Америки. Боюсь, що не повернеться, хіба приїде на прославляти, хіба приїде проповідувати. Він хороший дуже проповідник, він дуже світла, щира людина і дуже хороший композитор, як ви знаєте. Олег Майовський, перший, напевно, що мені запропонував якусь пісню. По-моєму, це була пісня «Дякуючи Богу, ми знайшли дорогу в рай дорогу». Якщо б, звичайно, ваша ласка, ми могли це почути сьогодні в ефірі, я був тільки б щасливий через те, що це пісня, з якої все почалось. Вона так називається «Дякуючи Богу». Добре, в нас буде час для музичної інтермедії, ми використаємо. Але майте на увазі, що «Дякуючи Богу, ми знайшли дорогу в рай дорогу». Це, власне, перша пісня, яку Олег Майовський написав і подарував мені, показав мені і подарував її. І з цього почалося. Далі «Найкращий день» пішла пісня, далі пішла пісня «Алілуя», далі пішла пісня «Мрії про тебе», ну і багато інших пісень. Я і таким чином в 2000, по-моєму, 4-му чи 5-му році, ось вже 11 років тому назад, вийшов перший мій альбом, так і називався «Дякуючи Богу». Це був християнський альбом, мені дуже багато допомогли з випуском цього альбому. Ну, тому що, звичайно, однозначно потрібні фінанси для того, щоб випустити альбом, це ми прекрасно розуміємо. І були люди, які мені допомогли трошечки з випуском цього альбому. Це приємно. Це мене так і наштовхнуло на подальше вже співання. Мені сподобалися дуже пісні, особливо ці пісні Олега Майовського, які дуже цікаво він мені розказував, каже, я можу проснутися серед ночі за 15 хвилин написати ту чи іншу пісню. І так і було, так і є, що кращі твори написані, власне, так. Осінило зверху, раз написав і занотував скоренько. Ну, якось так. Так, Олег Майовський багато для кого написав, точніше, багато хто хотів взяти його описи, але говорячи про вас з Майовським, то це, ну, взагалі, мені здається, що це творчий тандем, зважаючи на кількість пісень. Дуже велика кількість в мене пісень з Олегом, дуже. І з цим альбомом і з композицією вийшла така штука цікава. В принципі, філологи казали, що правильніше говорити «завдячуючи» або «завдяки», але виходить, що «дякуючи», тобто продовжуючи дякувати, такий подвійний зміст виходить. Так, діє, роблячи, робити подяку. Дякуючи Богу. Бо така про вас воля Божа в Христі Ісусі. Завжди дякуйте, або в усьому, або попри все. Так. З нами Віктор Павлік, і ми слухаємо цю пісню, як от, перший супер. Такий, так, Алілуя, перший дякую, ваш супер. Тандемний витвір. Дякую, слава.
мене вдячності слова, і мою пісню щиру, любий Боже, хвала тобі, о Господи, хвала, вночі та вдень і у хвилину кожну. В ефірі програма «Таланти і поклонники» в студії Світлого Радіо, заслужений артист України, я нічого не плутаю, Віктор Павлік. Ти знаєш, Славочка, я тобі скажу чесно, от тільки що слухав цю пісню, 11 років пісні, і вона одна з перших моїх християнських пісень, і мені так солодко було, що я тобі не можу передати. Не знаю чому. Ні, не те, що я її співаю, просто дуже класна пісня. І вона якось так пасує мені, якось так той голос, не знаю, дякуючи Богу, ми знайшли дорогу. Слова дуже сильні, мелодія дуже сильна, гармонія красива. Це так тільки Господь міг наділити. Мені здається, час, він прикрашає, якось неприємного не пам'ятаєш, а приємне подвоюється, потроюється з роками. Ти озираєшся назад, і от як написано, помні весь путь, котрим вів тебе. Так, Господь так, Бог. Так, згідно з тобою, може бути. Ну, і тому, звичайно, цей альбом для мене дуже, дуже, дуже цінний, дуже дорогий. І дуже згадую пісню, що «Найкращий день». Ух, хотів би, щоб ми ще сьогодні «Найкращий день» поставили, якщо вдасться, якщо ваша ласка. А ми з нею попрощаємося. О, де клас, «Найкращий день» і «Найкращий час», час, коли приходимо до Бога. Ну, це просто сильніші слова, дуже, так, круто. Я почув слово «пасує», хочу от якось зачепитись за нього. Вибір репертуару. Тобто, що мають нести пісні, які співає Віктор Павлік? Добро, однозначно. Добро, щирість, світлість, радість, любов. Адже Бог є любов. Якщо любити по-справжньому, то воно набагато легше жити на білому світі, однозначно. Дякую. Ось критерії для до репертуару, до пісень, які співає Віктор так. Павлік. Виходить так. У нас кілька запитань від слухачів. В принципі, почасти ми на них вже відповіли, але, можливо, люди включилися щойно. Чи можна поклонятися Богові безпосередньо з естрадної сцени? Абсолютно. Абсолютно думками. Я дуже багато, до речі, в процесі пісні, от йде пісня, та чи інша, і там є якийсь програш, ну, великі програші зачасту. І в цих програшах я дуже багато вигуків роблю. Дуже багато вигуків роблю таких, ну, молюся, будемо казати, на інших язиках. Таке. І коли йде пісня, в заводі цієї пісні, я можу набір, такими фразами виплескувати з себе. І я розумію, що це звітом. Дуже чітко розумію. Тобто, настільки відчуваю. Там мене розумію, я також, все розумію, а це ж є найголовніше. Так. І цей момент, другий момент, всі пісні, як я вже сказав, вони в мене є такі, ну, про любов, добрі, світлі, добрі, ну, одвічна тема кохання, так? І так і є. Мене називають романтиком, ліриком української естради, там якось таке. От, ти знаєш, тому, напевно, що в кожній пісні, якщо в ній навіть не співається слово «Бог», або якщо в ній навіть не співається слово «Ісус», там, чи будь-що подібне, там, чи «Дух Святий», то це все рівно, ну, це не значить, що це не пісня не поклоніння. В мене всі пісні, вони є поклоніння, тому що співаючи для людей, я чітко розумію, що я молюся за цих людей, які мене слухають, за всіх рідних, за всіх, за кого я хотів би, я таким чином молюся, це моє. Я знаю свято, що... Точно знаю, що Господь Бог послав мене на цю землю робити те, що я роблю. Це моя місія. І я чітко це розумію. І, власне, співати пісні. Я, ну, толком нічого не вмію більше робити. А це мені виходить дуже легко, без всяких, абсолютно, здавалося, щоб це все робити так, як я роблю на сьогоднішній день, потрібно пройти дуже великі школи, навчання, так? Вищі навчальні вузи, там, консерваторії, кілька штук і так далі. Ні, в мене є музичне училище, в мене є культурно-освітнє училище, в мене є Київський національний університет культури, мистецтв, червоний диплом. Все це в мене є, але воно мені нічого зовсім не дало. Абсолютно. Тільки школа життя. Школа життя, скільки я себе пам'ятаю, я постійно співаю. Та гітара, ті співи. Це все мені дуже легко давалося. Я все знімав, слухав один раз, тут вже жрав зразу, виступав, людям все подобалось. Якось не знаю, якось кажу, що тебе якась така особлива енергетика. Здавалося б, одну і ту саму пісню співають двоє людей, а хтось її співає, вона взагалі не приймається, каже. А від тебе вона якось приймається зовсім по-інакшому. Я не знаю, в чому секрет. Ну, тобто я знаю, в чому секрет, але не в тому, що я собі там придумав, намалював і навчився чогось. Ні. Час життя, Дух Святий мене осіняє постійно. Господь зі мною. Мій головний продюсер – це Господь Бог. Це самий головний продюсер. І ніколи ніяких ніде не було так, що, знаєте, якісь, ну, там, взятки чи не взятки, чи якісь десь комусь півсвенітри занести, чи ще щось, ну, чи конверт дати.
не було в мене в житті, скільки себе пам'ятаю, всі фестивалі, які були ну, виграні, будемо казати, в насамперед в складі групи Анна Марія, наскільки пригадую, там 92-й, 93-й, 4-й, 5-й роки, 97-й, 98-й, тоді, коли я ще боровся на фестивалях, вже пізніше я вже сидів як член журі в цих самих фестивалях, але взагалі всюди перемагалося просто по-чесному. Я просто виходив, просто співав. Просто співав. Заколишу, присплю і в сні я цілуватиму тебе. І зал стоячи аплодував, розумієш? Все, ну, настільки просто. І я розумію, що це... Наскільки це просто і наскільки це не просто. Тому що це просто зверху, це помазано, зверху конкретно, ясно, ну і явно, так як ми це все бачимо. Ну якщо написано, що блажена та людина, яка не засуджує себе у тому, що вона обирає, то Віктора Павліка можна назвати блаженою. О, бачите, щасливою. Слава Богу. Все робіть без нарікання і сумнів. Абсолютно вірно, так? Слава Богу, і з любов'ю, так. Добре, продовжуємо нашу розмову і... А що там ще є питання, Слава? Є, так, до речі, є питання. Добре, я повертаюсь до питань наших слухачів. Зараз скайп мені щось розкаже. Питання до Віктора Павліка. Поклоніння Богові в церкві та на сцені. Наскільки це сумісні речі? Теж почасти ми вже відповіли. Ну, ти чи важко це робити? Цікаве запитання дуже. Ну, вже зараз не важко. На початках було важко, коли я тільки прийшов до Господа, коли я прийшов приблизно в 99-му році, я покаявся, прийшов до Господа, прийшов в церкву. Ти знаєш, ну, в церкві легше було то робити, набагато, звичайно. Ну, тому що в тебе однодумці в залі, в тебе люди, яким ти співаєш, які... От, але, що сам сказав, так, я так відчував, що багато в залі так і собі думали. Оце ти зараз тут співаєш, розпинаєшся, співаєш про Бога, а тут виходиш за межі церкви, їдеш, співаєш про щось інакше, ну, не про Бога. А я вже ж кажу, в мене немає негативних пісень, немає агресії, ні в одній пісні, в жодній пісні в мене немає агресії. Ну, я навіть приблизно, що приречені на любов, ну, гарні слова, недописана книга, красиві слова, ні обіцянок, ні пробачень, все сталося само собою, слова набули нових значень, ми ж не змінилися з тобою. Красиві слова, не про Бога, але вони дуже красиві, вони гарні, вони справжні, вони написані щирими людьми, написані справжніми композиторами і поетами і так далі. Це все, тому на сьогоднішній день я навчився, ну, навіть не навчився, я просто відчуваю це, що як я в церкві виходжу і співаю сугубо християнські пісні, явно прославлення, пісні, в яких я співаю життя Ісуса, любов Ісуса до людей і так далі, що для мене зробив Ісус, то на світських концертах я просто міняю тему пісень. А тут, всередині, my mind, я думаю, одинаково. Мої мозги, вони включені тільки з Бога. Тому що без Бога, знаєш, без Бога важко вперед іти, без Бога шлях в нікуди, без Бога не досягти мети. З Богом іди. Навіть пісня в мене така є, Олега Білого і Сергія Лозо. Я часто питаю самого себе, куди моя стежка веде. Я знаю одне, що без Бога, я знаю одне, що дорога моя без Бога у прірву веде. Це все приклади з моїх пісень, які мені допомагають чітко жити. І я зараз нічого не боюся, абсолютно, бо я з Богом. А якщо ми з Господом, то хто проти нас? Не дай так, Бог. Це вже не так важливо. Так? Ну так, це вже не є важливо, точно. Ми багато говоримо про публіку, про служіння людям. У нас от запитання від слухачів, чи часто вам видається час і настрій поклонятися творцю на самоті, адже ви багато виспівуєтесь перед людьми. На превеликий жаль, дуже-дуже рідко. Я дуже часто про це думаю і хочу сильно, але я розумію, що хотіти одне, треба робити. Мені дуже рідко вдається знайти таємну кімнату десь і уєднитися, помолитися. Максимально, де це мені вдається робити, це... Перепрошую, в гостиницях, де я живу, їжджуся на гастролях, де я заходжу в свій номер, закриваюся, і от це мій замок, це моя крепость, моя фортеця, я закритий від людей, я сам собі один. От де я спокійно спілкуюся з Богом, де я спокійно зможу собі почитати Біблію, Слово Боже, де я маю дуже багато скачаних в телефоні Біблії на різних мовах, теж читаю, намагаюся читати і українською, і російською, і, ну, якось так не ставлю собі в пріоритеті. Звичайно, українською більше, але мені просто цікаво деякі переклади дивитися там. І тому, так, власне, от, напевно, що в поїздках, в готелях. Вдома, то коли вдома сам, на самоті, я це часто, рідні там, хто в школі, хто на роботі, а я сам вдома, мені дуже просто це робити, я собі молюся. Мало того, я ще включаю гарну музику, поклоніння. Я дуже люблю слухати, ну, я не пам'ятаю зараз назви, але, наприклад, там Майкл W. Сміт, це один з моїх любимих співаків, Кірк Френклін, так само дуже сильно люблю його. І я ставлю просто диски ці, йде музика. Олега Майовського, всі диски в мене є, я їх страшенно люблю. В машині вони просто не виключаються. Ну, свої не ставлю, тому що я їх писав, я їх знаю, я їх співав, я їх часто співаю багато. Ну, нібито кажуть, знаєте, своє сам собі ставиш, ну, ні, то я, але, ну,
воно ніколи не лишнє, навіть коли воно в машині звучить, навіть якщо воно моє, в переміжку з іншими виконавцями, воно абсолютно нормально сприймається, і це не називається, що я там себе якось виставляю, вихваляю, бо слухаю свої пісні. Та ні, абсолютно, я пісні слухаю, тому що в них співається про Господа, в них прославлення, і це дуже-дуже сильно. І я дуже сильно відчуваю, власне, присутність Духа Святого, коли грає музика християнська. І в машині вона в мене, там багато дисків заряджається, MP3, дуже велика кількість християнської музики. В машині дуже багато, може йти музика християнська, якогось виконавця на англійській мові, а я собі можу разом з ним співати, причому своєю мовою, ну, абсолютно, знову ж таки, зрозумілі тільки Всевишньому і все, але мені йде, мене лиється. А ще дуже часто я роблю, я відкриваю той чи інший псалом, серйозно, це дуже цікава штука, от я зараз попробую так зробити, але класно буде. Я відкриваю псалом, так, секундочку, той чи інший, і от коли я приходжу пробувати апаратуру в себе, ну, десь там, на тому чи іншому концерті. Так, перед концертом йде чек, саундчек називається. Тобто я підходжу до мікрофона, кажу там раз, два, три, чик, чик, раз, два, три, чотири, п'ять. І останнім часом, що роблю? Я підходжу до мікрофона і починаю співати, не говорити, не читати, а власне співати той чи інший псалом. Абсолютно Експромтом, без всякої придуманої мелодії. От, наприклад, от псалом 42. Я відкрив просто, ну, зразу все, що в мене є, і я підходжу до мікрофона і починаю співати. Псалом навчальний синів кореєвих, як лине той олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, душа моя, спрагне на Бога, Бога живого. Коли я прийду і поклоняюсь перед Божим лицем, сльоза моя стала для мене поживою вдень та вночі. І в цей час треба бачити, що робиться з людьми, які зовсім не ніякого відношення до віри взагалі, які або і віруючи те саме, там звукорежисер, ще хтось, там хтось жартома навіть на коліна падає зразу. Ну, тому що воно йде як молитва реально. Ми зразу робимо добрі справи. Я молюся, Дух Святий, опа, зразу свою роботу включає робити потужніше. І зразу чек робимо, чек мікрофону, ми робимо три в одному зразу. І мені так, ну, цікаво, ну, що просто стояти і казати, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ні, псалом цікавіше. Правда? І от в мене є псалом 90-й, я сподіваюся, що ми зможемо скоро почути в ефірі Світло Радіо Еммануїл, псалом 90-й, який Орест Криса, мій друг, брат мій во Христі, написав, дуже гарно. Він грає на гітарі, я його заспівав, ми його в студії записали, дуже класно вийшло. І є псалом 50-й Олега Майовського, який ми записали з Олегом Шевченком, білим аранжувальником і звукорежисером, майстром свого звуку. Ми зробили її типу в цікавому стилі. То треба почути, я так не передам. Але, власне, псалми 90 і 50 є заспівані мною. І от 90-й, власне, звучить приблизно так, як я щойно заспівав вам от 42-й. Я зараз його вже не повторю точно так само, але я, ну, ви розумієте, про що так, я говорю. Так, воно просто співається, воно просто лиється, воно йде і все. Віктор Павлик дещо привідкрив нам, що надихає, власне, його, як людина, яка співає для Бога, про Бога. І у мене ще кілька запитань. Одне з них – це як сцена впливає на людину або може вплинути? Ну, можливо, щось позитивне і щось негативне. Які небезпеки, так? Ну, от для людини, яка в цьому. Ну, небезпеки різні можуть бути. Для кожного свої. Та це навіть п'яний може вийти на сцену і щось там підійти, і щось. А ну да, я буду співати. Ну, наприклад, як версія. Ну, я не включаю зразу. Охорона, заберіть. Ні, я зразу, брати, а ну йди сюди. Давай поспіваємо, що будемо співати. Тобто я зразу знаходжу компроміс. Ніколи я не йду на конфлікт, жодного разу. Ну, це як приклад навів. Це якщо було, то це раз-два в житті було. А внутрішні? А внутрішні я для себе черпаю максимально, намагаюся черпати стільки позитив. Тільки позитив, який би негатив в залі не був, а часом в залі буває там. Шикидин давай! Ну, типу, ну, знаєш, ну, некультурно себе люди часом трошки ведуть, але знову ж таки, я ніколи не кажу там, типу, чуєш? Тихо, замовчи. Ну, наприклад, тобто я ніколи не строю. Я чую, що люди говорять, обігрую це, щось роблю своє, кажу щось, розказую щось своє і розумію, де можна вставити якусь свою лепту, можна не ставити, пропустити повз вуха. Хоча я чую все, звичайно, але я розумію. Ну, настільки вже воно час, 30 років все-таки я на професійній сцені. Дорогенькі мої, любі мої, рідні мої, брати мої і сестри. Брати мої і сестри во Христі, всі, весь світ, тому що ми всі між собою брати і сестри. Всі ми від Адама і Єви, і всіх я дуже вас сильно люблю, всі моя велика-велика родина. Повторюся ще раз, що Бог є любов, і любіть один одного, через те, що якщо любиш по-справжньому, то набагато легше жити на білому світі. Я бажаю вам, хай віра, надія та любов завжди будуть з вами, тому що віра в перемогу – це половина перемоги.
Ну, надія однозначно, без надії нікуди. Ну, а про любов я вже щойно сказав. Тому залишайтеся на радіо Еммануїл, світле радіо. Тут дуже позитивна аура, хороша аура кохання, аура любові, позитивна енергетика. Тут дуже-дуже класно. Будьте з нами. Всього самого-самого найкращого. Божого благословіння вам. Люблю вас. З нами був Віктор Павлік. Бо дорого куплені ви. Отож, прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони –